Добрий день, шановні. Хочу представити вашій увазі доповідь на тему «Перспективи застосування двигунів нетрадиційних конструкцій у наземній бойовій техніці». 24 лютого Росія розпочала масштабне вторгнення до України. Завдяки спротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий час. За визнанням західної розвідки, Росія зустріла сильніше, ніж очікувала опір, що замовила матеріально-технічні проблеми для її військ, нестачу пального, боєприпасів і продовольства, підрив бойового духу нападників. Збільшення військової могутності Києва може призвести до збільшення витрат для Кремля в грошовому вираженні та кількості бойових втрат. Тому вдосконалення бойової техніки на сьогодні є актуальним та пріоритетним напрямком. Найважливіші бойові якості танка – це його рухливість і прохідність, що характеризується найбільшою та середньою швидкостями руху різними дорогами і поза дорогами. Запасом ходу за однією заправкою палива для різних дорожніх умов, здатністю долати різноманітні природні та штучні перешкоди, у тому числі форсувати водні перешкоди та по дну і сплав. В даний час військові фахівці багатьох країн розглядають високу рухливість і прохідність танків як важливий чинник підвищення їх виживаності на полі бою. Тому з посиленням бронювання танків активно проводяться роботи по підвищенню характеристик їх двигунів. Мета цих робіт полягає в підвищенні маневреності танка на будь-якій місцевості, необхідній для скорочення часу знаходження під вогнем противника, паливної економічності для підвищення запасу ходу та одна з важливих складових – багатопаливність, щоб танк міг працювати на різних видах палива, таких як бензин, газ. До двигунів сучасних танків і наземних фахівці пред'являють високі вимоги. Так, згідно з тактико-технічними вимогами, прийнятими в США, вони повинні мати невеликі габарити і вагу, значний термін служби, високі показники питомої потужності, надійності роботи при низьких та високих температурах, легкий запуск, низьку питому витрату палива, здатність працювати на різних видах палива, безшумність роботи, ремонтопридатність, низьку вартість і так далі. До теперішнього часу в зарубіжному танкобудуванні використовуються головним чином поршневі двигуни. По своїх характеристиках вони не поступаються двигунам інших типів, над якими досі ведуться роботи. Основним напрямом збільшення рухливості та прохідності танка є зменшення ваги танків, що забезпечує зростання їх питомої потужності, а отже і швидкостей руху. На деяких танках «Леопард», «АМХ-30» для зменшення ваги погіршено броньовий захист. Для підвищення потужності і зменшення витрати палива була розроблена апаратура безпосереднього впорскування палива, що замінила карбюратори. Це вдосконалений американський двигун АВЛ, англійський «Метеор» М120, МК1. В даний час іноземні фахівці вважають конструкцію подібних двигунів застарілою і подальшу їх роботу і розробку для танків не ведуть. Дизельні двигуни широко використовуються в танках западних країн, оскільки витрата палива у них на 40% менша, ніж бензинових двигунів. А це має важливе значення для підвищення запасу ходу танків. Так, запас ходу англійських танків Centurion МК-7, американських М-47, М-18, що мають бензинові двигуни, не перевищує 200 км, а танки Chieftain МК-2, М60, АМХ-30 і Леопард-1, оснащених дизельними двигунами, збільшився до 400-600 км. Важливою перевагою танкових двигунів вважається також їх здатність працювати на різних видах палива, багатопаливність. Це досягається, зокрема, зміною конструкції камери згорання. Багатопаливні двигуни рідинного охолодження, розроблені у Германії, використовуються в німецькій і швейцарській бронетанковій техніці. Так, 10-циліндровий подібний двигун МБ-838, встановлений на танках «Леопард А1» і його модернізаціях варіантів «Леопард 2А4», 8-циліндровий подібний двигун МБ-837АА використовується на німецькій самохідній гарматі «Ягдпанцер»,
а шестицилиндровий варіант МБ-833 потужністю 600 кінських сил на бойовій машині піхоти «Мардер». Також основний бойовий танк Збройних сил Франції АМХ-30, що відрізняється від основних бойових танків провідних країн світу невисокою захищеністю, але значною рихливістю та високою маневреністю, ще і багатопаливністю. На базі основної бойової машини АМХ-30 існують наступні види техніки. Бронєва ремонтно-евакуаційна машина, інженерна машина, самохідна артилерійська установка із двома 37-мм зенітними гранатами, самохідна гаубиця, що має скорострільність до 8 пострілів за хвилину завдяки автомату зарядження. Також на базі основного бойового танка АМХ-30 були створені мостоукладачі на довжину мостового прольоту 20 метрів, пускова установка тактичних ракет «Плутон», класу «Земля-Земля», пускова установка «Роланд». Бронетанкові війська України можна вважати гордістю Збройних сил. На їхньому озброєнні знаходяться основні бойові танки Т-64БМ, Т-64БВ, «Булат» і основний бойовий танк «Оплот». Останній, на жаль, виявилося занадто дорогим, тому ставку було вирішено зробити на модернізований 64-ки. Українські танки чудово показали себе під час російського наступу на Україну. Експерти вважають, що українські танки значно перевищують основні бойові танки, які може виставити на полі бою Росія. Наймасовіший російський танк Т-72 у всіх його модифікаціях українським машинам не суперник. Навіть російські Т-90 не зможуть успішно протистояти модернізованим Т-64БВ і Т-64БМ. Основні бойові танки Т-64, що стоять на озброєнні сухопутних військ, пройшли серйозну модернізацію. Вони отримали оновлений приціл нічного бачення, сучасну радіостанцію, модернізований двигун і так далі. Також завдяки модернізації були розширені їх бойові можливості та збільшена надійність вузлів. На озброєнні України поставили глибоко модернізований танк Т-64БМ «Булат». Його активно застосовували у бойових діях на сході держави, але його двигун 5TD-FM на 850 кінських сил недостатньо потужний для танка з бойовою масою 45 тонн. Новітній український танк «Оплот-2М» – машина переважно для експорту. Виготовлений на базі одного з кращих основних бойових танків світу – Т-80ОД. «Оплот» виявився занадто дорогим для застосування в ЗСУ. До того ж, згідно з даними виробника, близько 5% комплектуючих танку, як і раніше, складаються з російських запчастин. Міністерство оборони України розмістило на державних оборонних підприємствах замовлення на 12 модернізованих основних бойових танків Т-64БМ-2 «Кедр». Роботи з модернізації машин виконуватиме завод імені Малишева спільно з Харківським бронетанковим заводом. Танки отримують нові двигуни. Крім цього, на них буде встановлено ряд нових або модернізованих приладів – приціли, зв'язок, навігація тощо. Усі сучасні танкові двигуни створюються багатопаливними. Здатність двигуна працювати на будь-якому паливі – від дизельного та до високооктанових бензинів – значно спрощує завдання постачання танкових військ пальним. Щоб забезпечити однаково хорошу роботу та надійний запуск двигуна на будь-якому паливі, у його конструкції необхідно передбачити низку особливостей. Ступінь стиску багатопаливного двигуна має бути близько 18-20 одиниць, що забезпечить досить високу температуру на момент початку впорскування палива в циліндр. Камера згоряння повинна забезпечити швидкий прогрів каплі палива, що надходять в циліндр. Найкращою для багатопаливного двигуна є камера згоряння з виїмкою спеціальної форми, виконана в ніші поршня. Непогані результати виходять при таких званих розділених камерах – вихровій та предкамері. Предкамери мають американський двигун Caterpillar та німецький двигун Daimler-Benz, вихрову – французький двигун Іспано-Союза. Танкові двигуни мають підвищені енергетичні показники, розраховані на роботу до 500 тисяч мотогодин, а в окремих випадках і більше. Важливий показник – маневреність танка. Для маневреності танка необхідна висока потужність двигуна. Збільшити потужність двигуна можна підвищенням ступеня стиску.
Це основний енергетичний показник, який впливає як на потужність, так і на паливну економічність двигуна. Також важливо в бойовій техніці розташування циліндрів. Горизонтальне протилежне застосування циліндрів є доцільних у тих випадках, коли необхідно отримати найменшу висоту двигуна. Спроби застосувати інші схеми розташування циліндрів, X-подібно, H-подібно, не вінчалися успіхом, оскільки, не даючи скільки-небудь помітних габаритних переваг, вони ускладнюють завдання розташування агрегатів і доступ до них. Цікавим є конструкція танкового двигуна «Кантерпіллер». Блок картера відлитий у нього з алюмінієвого сплаву. Заслуговує на увагу універсальність конструкції двигуна. Відбирати потужність можна з будь-якого з двох однакових кінців конічного валу. Двигун розташований для роботи, розрахований для роботи як на дизельному паліві, так і на бензині з октановим числом від 83 до 91. Спеціальний автоматичний пристрій, встановлений на двигуні, позбавляє необхідності будь-яких приналагоджень паливної системи при переході з одного палива на інше. Паливні насоси є індивідуальними для кожного циліндра. Двотактні двигуни, встановлені на англійському танку Чіфте та на шведському танку S, виконані з однаковою схемою. Це однорядні шестициліндрові двигуни з двома протилежно рухомими поршнями в кожному циліндрі. Циліндри розташовані вертикально. Схожа схема є і у англійського Лейланда L60. На слайді показано його поперечний розріз двигуна L60. Така схема двотактного двигуна, на думку іноземних фахівців, є найперспективнішою. Недолік теж є у схеми. Необхідність мати два коленчатих вали, що з'єднуються редуктором, і відповідно два картери, що робить двигун громіздким і важким. Саме цим пояснюється порівняно невеликі величини коефіцієнта компактності та габаритної потужності. З розглянутого вище можна зробити висновок, що двигун для танків повинен бути економічним, габаритним, мати зміну ступень стиску, бути багатопаливним і якнайменше мати вібрацію. Усім цим вимогам відповідає бешатунний двигун з кривошипно-кулісним механізмом. Він представлений на цьому слайді. У бешатонному двигуні реалізовано два досягнення вітчизняної науки та техніки. Бешатунний силовий механізм із кривошипно-кулісним механізмом – це по-перше. І по-друге, зміни ступень стиску на різних режимах роботи двигуна. Використання бешатунного силового механізму замість традиційного кривошипно-шатунного дозволяє у порівнянні з кривошипно-шатунним механізмом на 6-10% підвищити механічний ККД, збільшити моторесурс циліндропоршневої групи і забезпечити повну зрівноваженість сил інерції. Повна зрівноваженість пропонує двигуна забезпечує низький рівень вібрації та шуму силової установки будь-якого призначення. Нові технічні рішення можуть використовуватися як разом, так і окремо. Результатом реалізації запропонованого проєкту є створення повністю зрівноваженого українського поршневого двигуна, що працює зі зміним ступенем стиску. Автомобільний поршневий двигун повинен відповідати великій кількості вимог, що пред'являються до автомобільної техніки. Існує низка вимог, які сучасна ДВЗ задовольнити ще не спроможні. Це перше, ресурс двигуна у середньому не перевищує 2000 мотогодин. І друге, зрівноваженість поршневого двигуна. Для зменшення рівня вібрації в ДВЗ іноді застосовуються зрівноважуючі механізми, які погіршують масу, габаритні показники двигунів та збільшують його вартість. Крім цього, як і до всіх перспективних двигунів, до автомобільних поршневих двигунів пред'являють ряд основних вимог. Це підвищення економічності, підвищення літрової потужності, зниження токсичності газу і зниження питомої маси. Пропоновані в даному проєкті нові технічні рішення комплексно вирішують завдання створення нового бешатунного двигуна за рахунок застосування змінного ступеня стиску і нової організації робочого процесу з використанням кривошипно-кулісного механізму. Організація нового робочого процесу двигуна зі скривим запаленням полягає у кінематиці поршня. На кафедрі РН ведуться теоретичні та дослідно-конструкторські роботи зі створення бешатунного двигуна з кривошипно-кулісним механізмом. Протягом останніх 5 років запропоновано конструкцію бешатунного двигуна для легкового автомобіля зі зміном ступенем стиску та модульним відключенням циліндрів.
При виготовленні двигуна використовувалися матеріали традиційні для двигунобудування. 80% деталей з кривошитно-шатунного механізму. При використанні в конструкції двигунів з кривошитно-колісним механізмом двохколінчатих валів з'являється можливість створення повністю зрівноваженого поршневого ДВЗ, у тому числі з невеликою кількістю циліндрів – 2 або 4 циліндри. Такі двигуни сьогодні були дуже затребовані для безпілотних літальних апаратів, де відсутність вібрації відіграє важливу роль для нормальної роботи чутливої апаратури. На слайді до вашої уваги представлено кілька розробок безшатунних двигунів. Результати теоретичних та експериментальних досліджень показали наступні переваги безшатунного двигуна порівняно з традиційним. Паливна економічність вище на 10-15% за рахунок кінематики та кращого протікання робочого процесу. Повна зрівноваженість двигуна по силам інерції і моментам. Низький рівень вібрації та шумовібрація нижче на 3-4 дБ, а рівень шуму на 2-30 дБ. Вищий ККД двигуна на 10-15%. Багатопаливність, яка забезпечується робочим процесом циліндрів у бензиновому двигуні за рахунок розшарування заряду, а в дизелях – регулюванням ступеня стиску. Більша літрова потужність за рахунок високого ККД. Менша питома маса двигуна. Вищий ресурс двигуна. Також на цей безшатунний двигун встановлено механізми наступення стиску. Двигун призначений для легкового автомобіля, розроблений на базі автомобіля Opel, що серійно випускається з робочим об'ємом 1,5 літра. Двигун чотиритактний з електронним впорскуванням палива. Ступінь стиску змінюється від 7 при максимальній потужності двигуна до 19 при навантаженні 10%. Суть методу зміни ступеня стиску полягає у зміні об'єму камер згорання за рахунок зміни положення поршня у верхній мертвій точці. Паливна економічність цього двигуна становить 15-25%. Викиди токсичних компонентів менше на 10-20%. Також ведуться дослідження безшатунного двигуна з модульним відключенням циліндрів. Двигун складається з кількох модулів, груп циліндрів, один з яких – головний модуль, працює постійно, а інший модуль включається в роботу при необхідності збільшення навантаження. У відключених модулях – циліндрах – поршні припиняють рух в результаті повністю відсутніх втрат натяття у цих циліндрах, а в працюючих модулях поліпшується робочий процес. Експериментальний зразок безшатунного двигуна з відключенням циліндрів розроблений на базі автомобільного двигуна Opel з робочим об'ємом 1,5 літра. Згідно з опублікованими результатами проведених досліджень, зростання економічності безшатунного двигуна в порівнянні з двигуном з кривошитно-шатунним силовим механізмом складається з наступних факторів. Синусоїдальний закон руху поршня – зростання на 11%, найменший величний механічний втрат – зростання 6-9%, можливість збільшення ступеня стиску в тому самому паливі – зростання на 10% при збільшенні ступеня стиску до 17%, було отримано навіть до 21%. Конструктивні переваги з ККМ двигуна з кривошипно-колісним механізмом. Зменшення габаритів та маси двигуна через зменшення висоти поршень. Поршні обрізають до кілець. За меншою висоти поршня і довжини штока порівняно з шатуном знижується маса комплекту деталей. Бічні зусилля з поверхні поршня перенесені на повзуни. Сили та моменти сили інерції першого порядку повністю зрівноважуються, а сили та моменти другого та наступних порядків відсутні через рівність радіусів, кривошипів та конічного вала. Є, звісно, і конструктивні недоліки двигуна з кривошипно-колісним механізмом. Це кількість деталей кривошипно-колісного механізму більше, ніж деталі кривошипно-шатунного механізму. Він має 2 конічних вали замість одного, шток плюс коліса, 2 повзуни замість шатуна. Другий недолік – це необхідність наявності напрямних повзунів у блоці циліндрів та точок циркуляційного мастила повзунів під тиском. Конструктивна складність та собівартість виготовлення двигунів з ККМ та з КШМ зіставлені з наступних причин. Кількість деталей силових механізмів двигунів з кривошипно-колісним механізмом та з кривошипно-шатунним механізмом можна порівняти. Деталі безшатунного силового механізму простіше – і менше за розмірами аналогічних деталей кривошипно-шатунного механізму. На слайді представлена конструктивна схема безшатунного двигуна та надана його технічна характеристика.
Экспериментальный двигун має верхній клапанний механізм газорозподілу. У такого механізму ускладнюється привід у порівнянні з нижнім клапаном ГРМ, але він дозволяє держати високий ступень стиску. Деталі ГРМ, клапани з пружинами, штовхачі, розподільний вал, шестові привиди були взяті від двигуна БРІКС. Крім наземної техніки, вишатунний двигун можна застосувати і в безпілотних літальних апаратах, так як він повністю зрівноважений і без вібрації. Також має малу вагу та економічніше на 15% зі зміною ступеня стиснення та на 40% з відключенням циліндрів. На сьогоднішній день абсолютна більшість дронів аматорського рівня оснащуються акумуляторами та літодвигунами. Поки що квадрокоптери з бензиномотором залишаються екзотикою у світі безпілотних літальних апаратів. Комерційних версій не дуже багато, зате дрони з ДВЗ активно збирають ентузіасти та невеликі конструкторські бюро. Цей напрямок вважається перспективним, адже використання бензинового двигуна дозволяє досягти кращої автономності. У електричних квадрокоптерів є значний недолік – короткий час польоту. Навіть моделі професійного рівня здати пробути у повітрі лише 30-40 хвилин. І це вважається дуже добрим показником. До оснащення запасними або більш ємними акумуляторами призводить до помітного збільшення маси літального апарату та суттєво зменшує вагу корисного навантаження, який він може нести. Виробники намагаються максимально зменшити вагу дронів безпілотників, використовуючи полегшені матеріали, але поки ще не існує технологій, здатних суттєво полегшити масу батареї. І чим більша її ємність, тим значнішою стає вага. Не можна не згадати про ще один недолік – ціна акумуляторів. Вона досить висока. При цьому експлуатаційні якості батареї з часом погіршуються. Універсальних акумуляторів, що підходять до всіх популярних моделей коптерів, не існує. Необхідно враховувати час, який доведеться втратити на заряд акумулятора. Одна справа, коли необхідно здійснити 20-30 хвилинний політ, і зовсім інша, коли йдеться про багатогодинну роботу. Запасних батарей просто не вистачить, і доведеться робити перерву на зарядку. До того ж, у віддалених районах електромережі можуть бути відсутніми в принципі. Як бачимо, недоліки безпілотної техніки, що використовує електродвигуни, пов'язані з акумуляторами. Збільшення ємності батареї призводить до їх обтяження та збільшення розмірів. Підсумувавши, можна констатувати, що акумулятори коштують дорого, погано переносять мінусові температури, не є універсальними, вимагають тривалого часу на зарядження, мають значну вагу та розміри. Бензинові квадрокоптери позбавлені значної частини мінусів, властивих електричним безпілотникам. Само по собі ДВЗ коштує порівняно недорого, особливо якщо йдеться про професійну техніку. Він складніший в обслуговуванні в порівнянні з електродвигунами, яким обслуговування в більшості випадків не потрібно. Але це не означає, що пілотові необхідно проходити курси механіки. Безпілотник можна використовувати за мінусових температур, при цьому помітному погіршенні в експлуатаційних характеристиках не відбувається. Бензин не замерзає взимку, але доведеться прогрівати двигун перед першим запуском. Надійність ДВЗ висока, і при належному обслуговуванні його вистачить на багато і багато кілометрів польотів. Двигун внутрішнього згоряння помітно більший за електродвигун. Тобто помістити його в невеликий коптер не вийде. Крім ДВЗ, на раму безпілотника необхідно встановити паливну систему, систему запалення, бензобак. Сенс такого складення конструкції полягає в тому, що ДВЗ з бензобаком виявляється порівняним за вартістю, порівняно з акумуляторами високої ємності. Найчастіше дешевше зібрати коптер з бензиновим мотором, гарною вантажопідйомністю та автономністю, ніж створити аналогічний за характеристиками безпілотник з електричною батареєю. Потужність та далекобійність бензинових квадрокоптерів дозволяють використовувати їх для транспортування важких вантажів на значній відстані. Власна самодоставка вантажів є одним із основних призначень таких коптерів. Але є недоліки. Як було зазначено, ДВЗ вимагає хоча б елементарного обслуговування. Конструкція безпілотника стає складнішою, а розміри двигуна не дозволяють встановити його на невелику раму. Шум видається бензиновим двигуном, виявляється гучніше в порівнянні з електродвигунами. Наявність двигуна на борту є джерелом додаткових вібрацій, що складнює роботу з камерою. Але без шатуну двигун співашитно-колісним механізмом немає таких недоліків. Він безшумний,
там в ньому відсутня вібрація. Так як паливо використовується бензином, то виникають підвищені вимоги до техніки безпеки. Неприпустимо запускати бензиновий коптер у місцях масового скупчення людей. При падінні апарат може спалахнути і навіть вибухнути. ККД бензинового двигуна помітно нижче в порівнянні з ККД електродвигуна, а вихлопні гази не дозволяють використовувати його всередині приміщень, наприклад, складів. Існує дві можливі моделі квадрокоптерів. Тільки з ДВЗ, гібриди, тобто ДВЗ та електродвигун. Другий варіант є складнішим у виготовленні, проте зручніше в управлінні. Можливо, саме гібриди в результаті набудуть більшого поширення. Квадрокоптер на бензині доцільно використовувати там, де потрібна збільшена вантажопідйомність та дальність. Воно може стати в нагоді в районах, де немає стабілізації. Як висновок, можна сказати, що цілком можливе застосування наземній бойовій техніці українського безшахтовного двигуна з кривошипно-колісним механізмом завдяки його перевагам. Вища паливна економічність, повна зрізноваженість двигуна, низький рівень шуму та вібрації, вищий ККД двигуна, більша літрова потужність, менша маса двигуна та його габарити, вищий ресурс і зміна ступень стиску. Дякую за увагу. Все буде Україна!